Я прийшов на практику цигун. І вітре дерваводя розминається. Привіт. Ні. Костянтин. Олена. Олена? Так. Приємно. Я тут знімаю, добре? Робити один раз ходити чи постійно? Поки один, я хочу подивитися, наскільки мені це зайде. Але в мене була в дитинстві книжка «Цигун», але вона була занадто для мене складна. І я її не читав. Я дав щось почитував. О, «Карімати», так? Ну я вирішив, раз я книжку так і не прочитав, вона братова була, то думаю, схожу. Чи з Володимиром познайомився, я навіть не знав, що він цією практикою займається. Потім я такий дивлюсь, кажу, що то таке? Він каже, цигун. А кажу, де куди ти ходиш? Це я викладаю? О, так я думаю, як це ти так викладаєш? Їй треба, значить, сходити. Давай. А? Помістився. Та нормально, нормально, ні. Ага. Дякую. Ви не побачили Володимира? Ну, я сиділа, ага. А він же тут. Тим самим дихаючи низом живота, ми знімаємо напруги з плечей, з грудей. Знову розпрямляються, і думки дивиться в різні сторони, в сторону.